Далі у нас про курйози. Вони трапляються на виборах часто. І мова не про те, що хтось не може знайти себе у списках. Приміром, у Києві просто на одній з дільниць виборчиня народила доньку. Після чого одразу рушила голосувати. Ця подія викликала ажіотаж у ЗМІ, хоча привід не такий вже і незвичайний. Виявляється, дільниця, де голосувала жінка, знаходилася у пологовому будинку на Подолі. Тим часом на одній з дільниць Дніпропетровщини встигли виламати двері, а в місті Тернівка члени виборчої комісії зламали ключ у замку сейфа. І все б нічого, але в тому сейфі зберігалися бюлетені. Тим часом виборці Кривого Рогу та Нікопольського району публікують у соціальних мережах кумедні фото. На одній із дільниць замість сейфу бюлетені зберігали у великій каструлі виварці. Вибори – це маркер IQ місцевого самоврядування, яке забезпечує виборчий процес. Це не просто каструля, це сейф задля зберігання бюлетенів у Нікопольському районі. А шахні ліхтарі на виборчій дільниці в кабінках – це взагалі як символ суворості Кривого Рогу.